Частина Люздорфської дороги на відрізку від вулиці Бреуса до Артилерійської отримала нову розмітку. Тут з'явилася реверсивна смуга. Нову розмітку на Люздорфській дорозі нанесли жовтою фарбою, при цьому відчутно звузивши обидві смуги, що ведуть у бік центру Одеси. Нагадаю, нанесення нової розмітки викликано тимчасовим скороченням кількості смуг на Люздорфській дорозі з 4 до 3. У телеграм-групах Одеси почали з'являтися відео, як недобросовісні водії ігнорують вимоги правил дорожнього руху і цілеспрямовано їдуть по реверсивній смузі, коли над нею горить червоний сигнал світлофора. Патрульній поліції нагадують, що реверсивна смуга передбачає рух в обидві сторони в певний час – вранці в центр міста, а ввечері на Таїрова та Черемушки. Водій повинен у будь-якому разі бути максимально уважним, дивитися на дорожні знаки, на ті зміни, які вносяться на вулицях нашого міста. Так ось перше це і є увага. А потім, коли вже побачили, що є ці знаки, це вже є реверсивний рух, і водії повинні рухатися у тих напрямках, які дозволені. Якщо є червоний сигнал світлофору, який забороняє рух по цій смузі реверсивній, то він рухається тільки по крайній правій. А якщо це буде як порушення виявлено з боку патрульних поліцейських і водія зупинять, то це порушення руху по смугах, і це може бути штраф 340-680 гривень. Нагадаю, що тимчасові незручності пов'язані з тим, що в правій смузі руху у напрямку Черемушок до ТЕК Одеській електромережі прокладають підземну електролінію. За їхніми даними, довжина нової лінії складе 4,5 кілометра. Вона з'єднає підстанцію Чумка з новою підстанцією Чубаєвка, яку побудували біля ЖК Дмитрівський за Альтаїром. Прокладати лінію будуть безтраншейним способом, але рух по Люздорфській дорозі все одно доведеться дещо обмежити. Судячи з графіку робіт, який опублікував ДТЕК, прокладати лінію будуть одночасно і з боку Дмитрівського, і з боку Артилерійської, де роботи йдуть вже не перший день. За графіком робіт тунелі зустрінуться в районі першої станції Люздорфської дороги не раніше 18 грудня поточного року. Василь Бозавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».